Олександр Воробей, ветеран АТО. У Пісках на Донеччині екс-військовий отримав поранення. Чоловік втратив майже 4 літри крові. Після, каже Олександр, був довгий курс реабілітації. Під час відновлення він і почав виготовляти ножі. Ми з моїм другом почали таке зовсім маленьке виробництво. В нього в сараї вдома купили найпримітивніше обладнання і почали робити. Але вийшло досить успішно, то ми, в принципі, зараз... Чоловік розробляє ножі, в яких до дрібниць враховані потреби певного армійського фаху. Екс-боєць вже створив понад 30 видів. Серед них – снайперський, піхотний, жнець, ворон, а один з найперших носить назву «Помста». Цей ось ніж я спроєктував, коли лежав у госпіталі. Ранений, називається він «Помста». Це ніж для диверсійних груп, бо він має таку конструкцію, що він дуже легко пробиває, в принципі, все, окрім бронепластини. Майстер розповідає, виробництвом ножів займаються 4 його співробітника. Один із них – Віталій Кравченко. Чоловік відслужив за мобілізацією та контрактом, а тепер виточує піхви для ножів. Беремо заготовки, торцуємо їх на чистоту. Ну, після цього вже вибираємо спуски, затачуємо їх. Ну, як би нічого складного, ну, руку тільки набити. Олександр Воробей каже, у 2007-му створив такий вид спорту, як ножовий. Офіційним його ще не визнали, натомість у 2 містах країни вже проходять турніри, в яких беруть участь від 50 до 100 спортсменів. А у минулому році чоловік став єдиним тренером в Україні з ірландського паличного бою. Бо це дуже цікава така оригінальна, автентична ірландська дисципліна – бити друг друга палками в пабах. Олександр показує, як виглядає ірландський паличний бій на практиці. Основним атакуючим елементом стилю ірландського паличного бою, який я вивчаю, є стік панчес. Власне, сам стиль – це, як кажуть засновники, це бокс з палкою. Тобто там немає якихось таких фехтувальних технік, більше це все ударне. І ось основний елемент, власне, це стік панч, який відбувається таким чином. Унікальними виробами харків'янина вже зацікавилися американці. А ножові бої хлопці зараз просувають як національне бойове мистецтво. Анна Шевченко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».